братів Рогатинців, Галицька. Знову ж таки, братів Рогатинців. А я знову ж таки Галицька. Майже 20-та тим часом. А ми звідси повернемо на Староєврейську. Це така ввечері, одна з найактивніших вулиць у Львові. Ну як, атмосфера традиційна, лунає, музика, ходять п'яні чоловіки і жінки. Тут майже нічого не змінюється, ну хіба кількість людей змінюється. Колись людей було більше. Зараз їх значно-значно менше, ніж кілька років тому було. А на це є. Проскочили, ні з ким не зіткнулися. Сербська. А у ванні квіти висадили. Як на мене, ідея хороша. Ай, плаща ринок. Послава! Послава! Хмарки. Треба виходити на проїжджу частину, я розумію, інакше ми тут не розминемося. Йдемо проти сонця, тому така трошки інакша картинка. Як будемо йти по сонцю, картинка буде інакша. Трошки десь далеко йде новий трамвай. Постараємося його дочекатися, щоб ви побачили новий трамвай, як в'їжджає на площу ринок. Одиничка.
ратуша, хмарка, новенькие трамвайчики, какая краса. І народ собі годинник. Це 20-та. Ну, у нас вже 20-та була. Завжди так люблю, я став кілька секунд щось собі зняти, і вже поруч стоїть купа людей, знімає то саме. Задаємо тренди. Хмарка взагалі виглядає дуже-дуже. Давно не бачу такий гарний хмар для Львова. Романтична, екзотична. А тут тюльпани, показували тюльпани. Вже вони відквітли. Ми коли тоді попали в лес. Дякую.